Вперед! Спеціальна фізична підготовка. Готуємо людей до війни. Кожен боєць, який приходить до лав Національної гвардії, має розуміти, що отримання екіпіровки, зброї, набоїв і решти питань – це ще не все. Перше, що він потрібно йому зрозуміти, це те, що в нього має бути гарна фізична форма. Наступний готується! Вперед! Давайте будемо відверті. Не завжди людина, яка йде на захист своєї батьківщини, в неї є якась платформа фізичної підготовки. В нього є бажання велике захистити нашу країну. І ми надаємо йому такі вправи, які за короткий час його приведуть в тонус. Вправи зі своїм тілом, це вправи зі зброєю, спеціальні вправи, це вправи, в яких ми використовуємо вагу ящиків з набоями, це можуть бути кулемети, це можуть бути гранатомети. Зі цим всім спорядженням військовослужбовець Національної гвардії виконує вправи. Це і переповзання, і присідання, це і відтискання від землі, це швидкі пересування. Дуже гарно для цього підходить спеціальна смуга перешкод. Там боєць знайомиться і з висотою, і з темними підземними переходами, і контролює свій вестибулярний апарат. 8, 9, 10. Поклали. Сьогодні ти можеш бути просто в окопі, завтра ти будеш штурмувати якесь місто, звільняти від рашистських загарбників. Ми не розмежовуємо на розвідників, штурмовиків, спецпризначенців. Це вправи для всіх. Це не прості вправи. Якщо боєць до кінця цього курсу буде виконувати ті навантаження, які ми йому пропишемо, які ми будемо цього вимагати, він приведе себе в гарну фізичну форму.